Вітаю, колего. А я нагадаю, що лікування медичним канабісом в багатьох країнах світу вже досить давно легальне. Воно допомагає від неврологічних недуг. Противники легалізації в Україні бояться, що це привабить наркоманів і зробить так званий кайф доступним для всіх. Натомість прихильники кажуть інше. Йдеться лише про використання такого наркотику в медичних потребах. Отож, що думають про це одесити? Бути канабісу чи ні? Як вони підтримують ідею легалізації? Прошу послухати. Ні, не підтримую. Ну, не подобається. Не подобається канабіс чи ідея легалізації? Легалізація – ідея. Навіщо її легалізовувати? Виключно в медичних цілях. 100%. Підтримую. А деякі кажуть, що саме така ідея збільшить кількість наркоманів в Україні. Ні, я вважаю, якщо буде правильно виправна законодавча база, то тоді не буде такої ситуації. Ви що скажете? Абсолютно підтримую. Ні, не підтримую. Поясніть, будь ласка, чому? Тому що це є наркотик. Адже в медичних цілях? В медичних цілях яка різниця, але залишається наркотиком? Ну, звісно ж, ні. Чому? Потому что каннабис всегда был для других целей. Для каких? Для других. Ну, у нас все хорошо осталось, только марихуана. Ну, все, везде же замечательно. Ну, тарифы растут, все растет. И марихуана пусть будет расти уже, правильно? Ну, в принципе, мне больше нечего сказать. Это плывет, землю продали, все. На чем выращивать-то будем? Нет. Чему? Поясните, пожалуйста. Смотрите, мужики, а от легализации каннабиса он стал менее вреден? Нет. Он не стал менее вреден. Соответственно, курить будут больше, соответственно, будет узаканивание наркоторговли, и просто наши молодые ребята, вот вроде вас, на которых страна делает ставку и будущее, ради чего был Майдан и все остальное, все это пойдет просто, ну, вы по телевидению, я не буду маты, но вы мою мысль поняли. Просто это все уйдет ни к чему. Я считаю, что нужно снять запреты с правоохранителей и дать им возможность совершенно спокойно додавить. Они знают свое дело и умеют. Просто им надо не мешать, а оказать вот всю законодательную поддержку, чтобы они имели право, скажем так, в более широком правовом поле обыски, аресты и так далее и тому подобное. Например, чтобы они телеграм-каналы с наркотой поперекрывали и так далее. Отож, як ви побачили, більшість людей говорить про те, що легалізацію канабісу в Україні підтримувати не потрібно, адже через недосконалість нашого законодавства використання цього проекту почне рухатись в іншому напрямку, не в тому, якому планувалося. Ось такі були відповіді сьогодні. Студія.